Я дуже хороший ведучий. Давай називати речі своїми іменами. Воу, я не те мав на увазі. Втратив страх. Це починає трошечки виводити з себе, ну ти розумієш, да? Щоб не ображати всіх інших. Мені подобається твій хід думок. Тобі можу сказати, да мені все одно. Людина з чітким життєвим кредо – ставити високі цілі та досягати їх. Його обличчя знає кожен українець, а голос тим паче. Без перебільшень, сьогодні у Валевська шоу найкращий телеведучий країни Тимур Мірошниченко. Чоловік, який своєю харизмою та голосом підкорив українського глядача. Тимура Мірошниченка по праву можна називати найкращим телеведучим країни. Адже без нього не обходиться жодне грандіозне шоу, навіть за межами нашої країни. 12 років він коментує співоче шоу міжнародного масштабу «Євробачення», тричі вів його у якості ведучого. Окрім успішної кар'єри, Тимура знають ще й як гарного сім'янина – красуня дружина та двоє чарівних діточок. Своє життя відомий телеведучий активно транслює у соцмережах. Фоловери вважають пару найкращим прикладом ідеальних стосунків. Сам Тимур зізнається, що для родини виділяє окремі дні у своєму щільному графіку. А хто там, це такий засмалий, красивий, сяючий? Ну, сонце вийшло. Привіт. Вітаю. На. З весною. Да, і тебе вітаю з весною, радий тебе бачити. Дякую, так. Дякую, що так, прийшов. Я так розумію, це твоє крісло, так? Це моє. Давай. А тобі вже, ну, як нашого почесному побільше, гостю. Так, цей прекрасний диван. Тимуре, назвавши тебе найкращим, ой, мені так приємно, я не так перебільшила. Приємно. Друзі, Тимур Мірошниченко, лауреат премії Celebrity Awards 2020 року. Да, у номінації навіть особисто, «Телеведучий року». Да, і особисто не зміг отримати нагороду, тому що працював цей момент. Розкажи, будь ласка, про цю нагороду. Насправді, знаєш, коли ти, мабуть, постійно щось робиш, а щось десь працюєш, то ти особливо там не паришся тими нагородами. Дуже креативний підхід повідомити своїх прихильників. Так, і мені буквально там за кілька днів до церемонії нагородження організатори повідомили, що чекаємо на вас, хочемо вручити вам нагороду. А я кажу, слухайте, ну я працюю в цей день. Ну, може, хоч там на 5 хвилин вирватися, ми там підлаштуємося. Я кажу, ну, на жаль, точно не зможу, тому що там запис у мене був якогось, я вже не пам'ятаю, проєкту. Кажу, ну, дружина може приїхати за мене отримати. От. І це була, мабуть, перша нагорода, яку отримував я не особисто, а за мене отримувала дружина. І, ну, прикольно. Да, у нас церемонія нагородження ввечері відбулася вже безпосередньо вдома, і мені дружина передала, кажуть, просили передати ось тобі. От, ну, я в чому був, в тому і сфоткався. Наскільки ця нагорода була значуща для тебе? Вона однозначно приємна. Ну, коли хтось, це що, однозначно не одна людина, так, це там група людей, які вирішують, кого чим нагородити, і вони вирішили відзначити саме мене в цій номінації, це однозначно дуже приємно, дуже почесно, тому вона зайняла вагоме місце в моїй колекції прямо там десь серед інших нагород. Кого ти вважаєш найкращими телеведучими України? На твій розсуд. Так, от нагороди ж вручили. Ні, ти, звичайно, ну тут без всіляких коментарів. Але тим не менш, можливо, ти
міг би відзначити ще когось своїх колег, хто особисто подобається тобі, імпонує, можливо. Ну, я думаю, що це буде несправедливо. Троечку, та, несправедливо до всіх колег, тому що ведучих насправді дуже багато класних. Так, так. Ще більше таких собі Валеска, ведучих. Валеска, наприклад, сам починаючи однозначно, так. От. Тому, в принципі, нехай в цьому списці, в цьому списку буде тільки Валевська, щоб не ображати всіх мені інших. Мені подобається твій думок. Я хочу навіть сказати, дорогі друзі, що мені дуже сильно пощастило. Я хоч і артист в першу чергу, і так сталося, що по сумісництву інколи зірки сходились так, що от ми, власне, відповідали за серйозну місію. Так. Ми вели прямий ефір як представники України на міжнародному конкурсі у Слов'янський базар у Вітебську. Так, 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 була історія. Насправді ми там з тобою багато разів перетиналися. Здебільшого все ж таки ти співала, я був ведучим, да? І от одного разу все ж таки доля нас звела, і ми з тобою представляли нашу країну. Ну, можна сміливо казати, на весь світ, тому що там дійсно представлені дуже, ну, всі континенти, абсолютно всі континенти. А скажи, будь ласка, за 16 років на телебаченні, які проекти особисто для тебе були дуже значущими? Ну, в першу чергу, це однозначно Євробачення. Mm-hmm. Тобто, я от всі 16 років, ну так склалися, знову ж, як ти кажеш, зорі, так? Що, в принципі, коли в 2005-му я почав працювати на телебаченні, буквально вже за там півтора місяці після мого дебютного ефіру, я вже почав працювати на телебаченні. Тобто, от... ще кругленький такий, ще бороди такої немає. Ще і бороди не було, і я кілограмів на 10 більших, да. Ну, і ось цей, мабуть, епізод дійсно в 2017 році. Це, ну, в будь-якому разі, це була моя величезна мрія, до якої я довго йшов, і не все залежало від мене. Я чекав, хто нарешті виграє те Євробачення знову. І от коли Джамала це зробила, я от пам'ятаю цей день як зараз, тому що в Євробаченні є така традиція, що у переможця прямо на сцені Євробачення найперше інтерв'ю, ексклюзивне інтерв'ю, це такий подарунок від Європейської мовної спілки, бере саме коментатор країни переможця. І коментаторські, як правило, вони знаходяться з іншого боку сцени, під самою стелею. Тобто це, а це величезна арена, треба там на 30 тисяч людей. Да. Run, team, run. І в той момент ми в коментаторській там радіємо, вже оголосили результат, ми перемогли, ми все ще самі не можемо повірити. За мною вже прийшли, кажуть, ходімо. І ми спускаємося сходами з 10-го десь, умовно, поверху на низ, обходимо повністю все, і це треба дуже швидко зробити. І от я поки спускався, поки йшов до сцени, в мене в голові, знаєш, вже такий план Барбароса, як це все зробити, як, ну, я розумів, що, ну, ось ця втілення моєї мрії максимально близько. Зараз. І... Що ти відчував? Шалена ейфорія. Шалена ейфорія. І ось за ці кілька хвилин, поки ми йшли на сцену, я вже розумів, скільки багато всього це потрібно буде зробити протягом цього року, аби це сталося. І сталося на найвищому рівні. Я вже зрозумів, що мені там потрібно з одного місця звільнитися, щоб звільнити час на підготовку. Там треба, знову ж таки, там і мову підтягнути. Ну, все-все-все там зробити там покроково, умовно кажучи, до кастингу, потім дочекатися результатів кастингу, ну а потім вже... То всі думають, що ведучий – це коли ти зайшов в кадр і вийшов, да. І на цьому твоя робота завершилась. Як казав мій оператор, закрив рота і робоче місце прибрано, да? Типу того. Тому що я завжди кажу, коли люди плескають стоячи, браво, кричать і улюлюкають в кінці мого концерту, я знаю, що бій був легким, типу того, тому що тренування були дуже важкими. І це багато всього. Давай так, скільки часу, об'єктивно, тобі потрібно було для того, щоби от на цю вершину Олімпу зійти? Ну, дивись, це було в 2017 році, на той момент мені було 31 рік. Mm-hmm. От 31 рік мені знадобився для того, аби туди потрапити. Це насправді, це не можна виміряти якимось там годинами, днями. Mm-hmm. Це, ну, без перебільшення робота, яка триває цілодобово 365 днів на рік, а іноді навіть 366. Чому цілодобово? Ти трудоголік? Я так. В принципі, з першого дня роботи на телебаченні, хоча до того це теж вже був там підготовчий, можна сказати, етап, тому що це ж і шкільний, шкільна сцена, університетська сцена і таке інше, да? І вже коли там безпосередньо почав працювати на телебаченні, то моя перша повноцінна відпустка сталася за 12 років після того, як в мене з'явився запис у трудові, що я почав тут працювати. За 12 років сталася моя перша відпустка, і то вона сталася тільки через весілля, тому що ми полетіли все ж таки, ну, в умовну весільну подорож. До того не було на це часу. Тобто, само собою, що якісь вікенди, якісь там дводень
країні, чи там затриматися, наприклад, там працюєш десь в Карпатах, да, ну там у Франківську, умовно кажучи, затриматися в Карпатах на день-два, це ок, да, чи там працюєш в Одесі, чи в Криму, там коли ще це було реально, да, ти там працюєш, ну можеш собі дозволити там затриматися, можливо, на день, але далеко не завжди. І все, ось це весь відпочинок. Тобто 12 років без відпустки, і після того. Тільки через те, що в мене вже з'явилася родина, я почав трошки по-іншому будувати свої графіки. Я безпосередньо в свій робочий графік вношу ось ці дні з родиною, щоб просто їх не зайняти іншою роботою. Тому що навіть коли там грянув локдаун, да, і перші кілька тижнів, ну, для всіх це було шоком, да, і ніхто не розумів, як далі будуть розвиватися події. І навіть ці там кілька тижнів перших, я не можу сказати, що я нічого не робив. Я постійно щось робив, тому що робота завжди знаходить тебе. Загалом, за останні 12 років ти голос Євробачення на першому національному телеканалі. Навіть 16. Да. За плечима у тебе 15 конкурсів. Це тільки дорослих. Давай називати речі. Це тільки дорослих. Всіх Євробачень. Ти мегапрофесіонал. Як би ти себе охарактеризував як професіонала? Я дуже хороший ведучий. Можеш собі дозволити так сказати? Я можу собі це дозволити сказати. І, в принципі, всі, з ким ми співпрацювали, не обов'язково там в телебаченні, можливо, там в галузі івенту, та, в галузі якогось там розважального жанру, називаємо так. Ну, не було, насправді, за всі ці роки людей, з якими ми все ж таки попрацювали, та, і які б сказали, що, слухай, ну, щось не те було. Ну, реально не було. Ти допомагаєш початківцям? Ну, трошки. Да. Ну, наскільки... Там... Як ти допомагаєш? Чому саме початківцям? Ну, тому що ті, хто... Ну, навіть я б не сказав, що тільки початківцям. Все ж таки, здебільшого, людям, яких хочуть. Да? Тобто, можливо, вони ніколи не пробували. Ти бачиш це. Прагнення? Це видно. Це видно однозначно. І талант, да, задатки. Тобто, мої перші якісь такі, ну, скажімо, зустрічі, вони відбулися, там, мабуть, років 10 тому. Мені просто запропонували в університеті, ще в моєму, в якому я отримав першу освіту в авіаційному, умовно, гурток при Центрі культури та мистецтва для тих, хто бажає. І там на перше зібрання прийшло людей 20. Да? І, ну, я не професіональний викладач, тобто я це робив таким чином, як, ну, мені підказували щось зсередини. Тобто ми робили те, що, ну, скоріш за все, ніхто не робить, і, можливо, це і правильно, що не роблять, да? Але, ну, в мене таке бачення було. І ми почали займатися, і само собою, що до кінця курсу дійшло десь людей 7-8. Це абсолютно нормально. До яких результатів вони дійшли? Я знаю, що декілька з них працюють на телебаченні. Прекрасно. Да. Декілька, принаймні, ну, точно змогли покращити свою поведінку на сцені, тримання перед камерою, перед публікою, розпрацювати якимось чином артикуляційний апарат, щоб все це, щоб звуки все ж таки були чіткішими і таке інше. Це насправді не складна робота. Просто її треба робити постійно. І коли ти цим займаєшся, ти можеш це зараз це взагалі дуже просто робити. Ну, весь світ відкритий перед нами. Вбив собі в ютубчику, почав працювати, подобається, працюєш, не подобається, знайшов щось інше, працюєш. Головне це робити. Практика – це найголовніша, взагалі, це основа. Основа будь-чого. Коли ти тренуєшся, так само, як там спортсмени, да, вони тренуються все життя до Олімпійських ігор, умовно кажучи. Вони виходять на пік своєї форми саме тоді. Але в будь-який момент вони можуть вийти там на стадіон чи куди-небудь і показати гарний результат, тому що вони постійно в тонусі. Серед численних рядків про Євробачення у 2011 році стався скандаль було. З своєю участю. В ефірі ти, скажімо так, емоційно відреагував на технічні недоліки, несправності. Да. Розкажи, будь ласка, про цей казус і чим це закінчилось. Там щось за лаштунками після того, як це все відбулося. Да, що да, там було? Цей епізод, я розумію, знаєш, як от, хто там, дід Панас, да, свого часу було, розказав про малята, да? Так, про це пам'ятатимуть завжди. Так само і ця історія. Теж єврофани друкували футболки з принтом саме цієї фрази, де літературно було лише тільки «оба» з чотирьох слів тих, що потрапили в ефір. Насправді, це було дуже дивно в тому плані, що це Німеччина, це Дюссельдорф. Тобто німці, які дуже там ретельно ставляться до всього, вони допустили якусь технічну помилку при облаштуванні коментаторських позицій. За великим рахунком, в мене одна єдина кнопочка є. Да? «On air», тобто в ефірі, і вона ж «mute».
Тобто ти, тебе ніхто не чує. І це саме початок першого півфіналу. На репетиціях все було нормально, все працювало. Саме початок. Ми перевірили з'єднання, це завжди так відбувається перед ефіром. Починається ефір, іде інтро, де коментатори мовчать, тому що є якась постановка, яку ми маємо побачити. Після того починається вже безпосередньо робота коментатора, коли з'являються ведучі, коли є там умовних 3-5 хвилин на те, аби пояснити, що це, де ми, як голосувати, хто виступає, таке інше, таке інше. Я ці 5 хвилин інтенсивно працюю, тому що це саме початок, да? І всі ці там кілька хвилин в прямому ефірі супроводжуються диким гвалтом в моїх навушниках з Києва. Тобто технічна служба з Києва просто там: «Тіморе, Тіморе, ти де? Куди ти подівся?» Я продовжую при цьому говорити, да? Я продовжую говорити, слухати ведучих, там щось перекладати, щось додавати, і паралельно, значить, служба питає, де ти. Я розумію, що зв'язок не втрачений, оскільки я чую їх. Я думаю, ну може в Києві там хтось десь кнопочку якусь нажав і мене не чутно, хоча має бути чутно. Зараз розберуться. В мене починає розриватися мобільний телефон. Знову ж таки, з Києва телефонують, де я подівся. А це вже, ну там, я вже 5, це 6-й рік я вже працював на Євровіжені. Ні, я кудись пішов, да, перед ефіром, да, подівся кудись. Ні, само собою, що я тут, і ми за хвилину розмовляли. Це починає трошечки виводити з себе, ну ти розумієш, так, да? Я ж там ще паралельно намагаюся викликати службу підтримки на місці, щоб з'ясувати, що там відбувається. І це дуже такі, дуже висока напруга. І коли починається пісня, я завершую свою вступну частину, я можу собі дозволити, так би мовити. Я натискаю м'ют, тобто я йду з ефіру, я відкидуюсь у кріслі, і дозволяю емоціям вийти. Я просто розказую, що я думаю про тих двох людей, які гвалтували ці 5 хвилин мені в ухо, і таке інше. Ви з***ли, оба. Насправді, тирада була значно більша, ніж ці 4 слова, які вийшли в ефір. І коли я вже видихнув, знаєш, така пауза, і один з тих людей, які, власне, яким присвячувалася ця тирада, каже: «Тимур, це все було в ефірі». Я думаю, що все. Ну, в принципі, можна вставати і збирати валізи, і не повертатися точно в Україну, тому що буде... Чим закінчилося, Тимур? Да. Тимур. В результаті, як виявилося, така ситуація була абсолютно в усіх коментаторів. Тобто, наплутали яким чином, що коли ми натискали «on air», нас навпаки замутовувало, а коли натискали «mute», ми навпаки виходили в ефір. Були якісь штрафи? Чим воно закінчилося? Організатори перепросили. У нас насправді тоді було надзвичайно... Перепросили у тебе? У всіх. У тому всіх. Що у всіх така історія була, так. Да. І потім щось було? Нічого не було. Насправді, мені дуже пощастило, що на той момент керівниками телекомпанії були надзвичайно круті професіонали. Це Єгор Бінкендорф, це Валій Дарфуш. І одразу після завершення першого півфіналу, звісно, я приїхав до готелю, вони мене вже чекали. Тому що, ну ти розумієш, да, це скандал. Це ж на ранок написали про це абсолютно всі. Я прокинувся зіркою. Вони мене чекали, ми з ними прямо так на барі в лобі поговорили. Я все розказав, як було. Вони зрозуміли цю ситуацію, тобто вони розуміють, що це, ну, емоції. І моя провина тільки в тому, що я дозволив собі, маючи на голові гарнітуру, такі слова, так? Вони мене пожурили, як то кажуть, да? Але ми домовилися, що там, за великим рахунком, моєї провини немає, я буду просто себе контролювати. І вони викрутили це таким чином, що навпаки пішло в плюс каналу. Рейтинг другого півфіналу був вдвічі вищим за перший. Тому що всі чекали, що ж там зроблять з тим матершинником, да? От. І коли ми повернулися до Києва, була прес-конференція Мікі Ньютонса, вона тоді четверте місце посіла. І, ну, направду, овації, коли побачили в залі мене, були трошки більше, ніж для Міки. Тому що люди скандал. Все ж таки... Шкандал. Да. Ну, люди все ж таки по-людяному поставилися до цієї ситуації, я продовжив працювати, і, в принципі, само собою, що я вже можу відверто сказати, що ця ситуація в професійному плані пішла мені тільки в плюс, роботи стало в 5 разів більше. Все про Євробачення та весь час про нього. А є ще твій проєкт «Смарті». Так. Це таке, ну,
це під локдаун ти створив цей проект. Розкажи, будь ласка, про нього. Ти задаєш запитання, люди мають відповісти. І що там за призовий фонд? Насправді цей проєкт готувався ще до локдауна, і він планувався офлайн, так би мовити. Да, але локдаун якраз таки підказав, що можна це зробити трошки по-іншому і в такому форматі. Ми довго шукали форму, як це зробити. І в принципі, ось цей варіант, який ми зараз бачили на екрані, це ну, майже ефірна версія, називаємо так. Зараз. Після того, як ми це зробили, в нас народилася ще одна ідея, як це зробити, і ще по-іншому. Тобто це зараз ще в процесі. Тобто ця історія, вона абсолютно має право на життя, і ми, в принципі, плануємо так іноді її трошечки розвивати, але народилася більш глобальна ідея, яка зараз в процесі розробки. І ну, терміни я не можу навіть уявити, які. Можливо, це станеться там протягом там, кількох місяців, можливо року, тому що це зараз вже працює. Що за ідея? Куди ви будете? Ти знаєш, де ви будете це транслювати? Ну, хоча б натякни. У вільному доступі. Це буде вільний доступ абсолютно для всіх. Так як було? Не тільки. Це буде лише ось те, що ми зараз бачили, це буде маленька складова великого проєкту. А про що? Те саме, тобто можливість, я завжди мріяв про те, щоб і на телебаченні було більше проєктів, і щоб я був дотичним до них, де все ж таки більше інтелектуальної складової. Тому що, як на мене, телебачення має не тільки розвивати чи розказувати щось там, якісь події, да? А все ж таки воно має допомагати бути освіченими. Люди, подивившись цікавий який-небудь телевізійний проєкт, вони не тільки там емоційно збагатилися, да? А ще й інтелектуально все ж таки трошечки більше чогось там відклалося. Окрім таких величезних шоу, телепроєктів, коментування, програм, ще в 2013 році ти працював ведучим інформаційних програм на 112-му каналі. Це був експеримент. Це був експеримент ще влітку 2013 року. Олексій Семенов, з яким ми співпрацювали так, трохи раніше так, на першому, він мені телефонує і каже: «Слухай, Тимурчик, ми тут запускаємо такий канал, такого ще ніхто не робив, такого ще не було. Приїзди до нас, я тобі покажу». Я приїжджаю туди, на зоологічну. А там реально просто, знаєш, голі стіни, будівельники тушонку навалюють, грає шансон, а мені Льоша розказує: «Тут у нас буде це, тут камери роботи, там це». Я розумію, і там за місяць ми вже запускаємося. Я розумію, що це Unreal. Я кажу: «Льоха, ну подивись навкруги, ну нічого немає». «Та все буде». Я кажу: «Ну давай, от буде, і тоді і зустрінемось». Він мені телефонує за місяць, каже: «Ну все, як обіцяв, приїжджай, подивишся». Я приїхав, побачив, і я зрозумів тоді вже, що це дійсно завтрашній день телебачення. На сьогоднішній день 112 України заблокований, і не тільки він. Як ти поставився до таких новин про блокування телеканалів, і, зокрема, телеканалу, на якому ти працював? Так, ну, насправді, від того каналу, де я працював, не залишилося на даний момент нічого, крім назви. Навіть 90, мабуть, відсотків людей, з якими ми починали тоді, там вони абсолютно на різних каналах працюють. Там хтось на Україна-24, хтось там на інших каналах, немає значення. Але там від початкової ідеї не залишилося вже нічого. І, в принципі, ти знаєш, от коли, знову ж таки, це все пов'язано з Євробаченням, коли в 2016-му якраз таки Джамала перемогла. І одна з думок от в той момент, коли я спускався до сцени, була те, що я повертаюся, одразу звільняюсь. Тому що це був надзвичайно крутий досвід, надзвичайно цікавий досвід. Але от бачиш ось це, так? Ось сивина в бороді. Так. Ми почали ефірити чітко під Майдан, під Революцію Гідності, під початок анексії Криму. У мене в прямому ефірі збувала MH17, екстрена новина. Я починаю читати, в мене волосся дибки. І як не крути, особливо там перший рік роботи, коли всі новини починалися з того, що сьогодні загинуло там 20 бійців, там 30 бійців, чи ще ну, такі новини. Ти пропускаєш це через себе. А найстрашніше починається потім, коли вже десь на другий рік роботи в ефірі, ти розумієш, що все, для тебе це просто цифри, це статистика. Ну, і... А як ти відносишся до санкцій на телеканали? Так, да, да, да. І я це до того і веду. І от якраз таки після того я перестав дивитися новини взагалі. І життя налагодилося. Життя налагодилося. Життя поза новинним мовленням, навіть ти просто сприймаєш, чи робиш ці новини, воно не те, що є,
воно справжнє. І воно нічого спільного не має з тим, що ми бачимо по телевізору. Якщо не занурюватися в новинну історію, то у нас все круто, у нас все добре. Тільки починаєш дивитися, все, всюди. Тому я само собою... Тебе не додається, ну і да, що я само зараз? Собою, я само собою знаю про ці ситуації, тому що, як не круто, але все одно новини просочуються в твоє життя. І само собою я знаю, що і про санкції, і про закриття, і таке інше. Але я тобі можу сказати, ти мені все. Я дивилася твою сторінку в соцмережах і потрапила на один пост. Ти там дякуєш колишньому президентові. Да. Таке питання, а ось зараз краще телебачення, ніж тоді було? Саме телебачення? Цей пост. Як на мене, з телебаченням все було в порядку. Що тоді, що і зараз. Ну, я само, ну, є правила, да, якісь, є закон. Так. І, ну, добре, коли закон один для всіх, так? В нашій країні так не завжди. І якщо грати за правилами, то тобі буде добре завжди і всюди. Як ти починаєш порушувати ці правила? От в футболі, да, ну, все просто. Ти порушив правила, червона, так. До побачення. Так само і тут. Знову ж таки, у цьому пості, а він датований ще квітнем 19-го року, майже 2 роки пройшло, ти написав, що, сподіваюсь, буде за що подякувати Зеленському. Так. Зараз є за що подякувати Зеленському? Ну, каденція ще не завершена. Да, ну, тому, але тим паче 2 роки це... вже пройшло, і можна якісь висновки вже зробити? Так, да, да. Ну, щось, ну, як завжди, щось робиться добре, щось недобре, щось хотілося б по-іншому, щось підтримуєш. Це абсолютно нормально. Той пост, він, скоріше, був не політичний, він про вміння говорити дякую за те, що було зроблено, за тому що, ну, як не крути, а багато все одно було зроблено. І багато хорошого було зроблено. Цей пост був саме про те, про вміння дякувати. Не в розрізі політики, а в розрізі людяності. Бути вдячним. Бути вдячним. Mm-hmm. Ну, насправді, сказати дякую – це не так складно. Це не так складно, але чомусь люди забувають це робити. Тобто це, скоріше, про інший був пост. От, скажіть, будь ласка, в Україні багато років відбуваються трагічні події. Ти думав, виникали колись такі думки взагалі поїхати з України, переїхати? Ні. Емігрувати. Я дуже люблю подорожувати. Я активний. Ми бачимо. Да, тревелер. В моєму доробку вже понад 40 країн, і я не збираюся спинятися. Їх би було вже більше, але події останнього року вони трошки не дають розвернутися, так? І все одно хочеться повертатися, тому що це батьківщина, і в іншому місці може бути, можливо, навіть і краще. Знаєш, ти там прилітаєш в умовний Таїланд, ти лежиш собі на пляжику, але тобі ж... там кльово, круто, але, ну а що? Ну все одно, ти можеш там побути місяць, можеш там півроку, можеш навіть рік, але все одно хочеться повертатися і працювати тут. Це батьківщина, і вона назавжди. Як ти бачиш своє життя через 10 років тут, в Україні? Дуже хотілося б, щоб все ж таки все вийшло. Тому що, як не крути, і у попереднього президента, і у діючого президента, ну, бачення, принаймні те, що декларується, воно одне й те саме, так? Це дійсно боротьба там з корупцією, і таке інше, таке інше, так? Якщо це все станеться, у нас буде золота країна. У нас все для цього є, це правда. Ти ж собі ставиш цілі. Так. Які в тебе, ну, виникали ж якісь цілі на 5, на 10 років, твої особисті, через 10 років? Ну, само собою, що вони за останні кілька років вони дещо змінилися, тому що коли ти стаєш батьком, то, в принципі, її глобальні якісь бачення, вони зовсім інші. Ну, однозначно, я, ну, за 10 років, да, зараз в мене 2 дітей, за 10 років я б хотів вже 4. Щоб прекрасно. Було. Власне, да. Про дітей. В твоїх соцмережах, знову ж таки, був пост, і ти таку, власне, задав питання, і то була вікторина, там було 4 варіанти відповідей, і ти відповідь там так і не написав. Да. Закликав написати цифру своїх підписників. Давай так. А давайте ви погортаєте цю серію та вгадаєте, про скількох дітей я мрію. Хочемо відповідь. Варіант 1, 2, 3 чи 4. Так, ну дивись, умовно кажучи, перший ми і так вже пройшли, да? На моменти, це майже 2 роки так, тому так, було. Так. Да?
Хлопця до комплекту не вистачає, вже є хлопець до комплекту, тобто перший і другий варіант вже не актуальний. Правильною відповіддю буде і третій, і четвертий. Тобто щонайменше трьох – це правда. Да? І багато не буває, поки сили є. Я тобі так скажу, ну це ж діти дуже швидко ростуть, і це правда. Ми навіть там умовно відлітаємо кудись на 4 дні, ми повертаємося, вони вже зовсім інші. Тому що коли ми їх бачимо кожного дня, ми не встигаємо помітити цей прогрес. Коли навіть на 3-4 дні ти кудись відлітаєш, повертаєшся, зовсім інші люди вже. Вони ростуть надзвичайно швидко. І само собою, що вже дуже скоро насправді, швидше, ніж ми собі можемо уявити, настане той момент, коли нам скажуть: «Мама, тато, ми поїхали, да?» Буде таке. Рано чи пізно. У вас з дружиною, наскільки я знаю, були різні абсолютно плани на дітей. І ти змінив її ставлення. Розкажи, будь ласка, про це. Так. Ну, слухай, я 3 роки тому я навіть не міг уявити собі, що я, в принципі, одружуся, так? А що в мене вже й діти будуть. А коли ти дивишся і потрапляєш в ці обставини вже з іншого боку, то воно ж затягує. І насправді, я не можу сказати, що це там суперскладно. Само собою, що додається якихось там і галасу, і там недосипання, і всього цього. Да? Це додається. Але знову ж таки, як до цього ставитися? Якщо з будь-чого робити велику проблему, то вона і буде великою проблемою. А якщо до цього ставитися легко, то воно так і буде вирішуватися. Для нас діти не стали якимось тягарем. Вони стали дійсно повноцінним і дуже органічним доповненням нашого життя. Вони не змінюють наших планів ніколи. Ну, от реально за, от мені там два, ну, там під 3 вже роки, да, за цей час не було жодного, нічого не було, від чого б ми відмовилися через те, що в нас діти. Ні. Декуди там більшість людей не може там кудись поїхати чи ще щось. Ми їх беремо з собою і їдемо. Це не проблема. І якщо там починати собі накручувати, що там перед польотом, умовно кажучи, що ой, вони ж будуть верещати весь політ і таке інше. Якщо так себе накручувати, так воно і буде. А якщо просто взяти, сісти на літак і полетіти, то все буде нормально. Ну, якщо навіть трошки поверещить, ну це ж дитина, вона може собі це дозволити. Абсолютно. І має собі нас це дозволяти. Нас дорослі часто верещать. Абсолютно. В тебе двоє діточок, Мія і Марко. Так. Хто обирав такі нестандартні, цікаві, непопулярні, незвичні імена? Ну, це ну, ми це разом. Це з дружиною? Так, ми разом з дружиною. А як ви шукали, гуглили, енциклопедії якісь передивлялися? Все було. На честь кого? Хто надихнув? Марко? Все було. Ну, Мія була першою, тому, так, в принципі, ми розглядали, ми хотіли якесь красиве українське ім'я. У нас було в переліку, там, в шорт-листі, так би мовити, були Іванна, Соломія, ну, там, десь там, п'ятірка була якихось імен. Ми в результаті зупинилися на Соломії. І вже за кілька днів до народження дружина каже: «Слухай, це ж її будуть всі Соля називати. А я хочу, щоб Мія». Я кажу: «Ну то давай не будемо давати їм вибору, просто Мія». І все. Так народилася Мія. Бабусі навіть вже звикли до Соломії, так, і перші кілька днів не могли все ж таки погодитися з тим, що вона не Соломія, що Мія якось за коротко. От. Але ну, всім ок. І коли вже ми знали, що в нас буде хлопчик, ми почали теж підбирати імена. У нас було кілька імен. Я хотів ще навіть там задовго, я мріяв про те, що в мене буде син. Коли буде син, да, це буде або Тимофій, або знову ж таки Тимур. Але Тимофіїв дуже багато зараз. Да? І в нас було кілька робочих версій. Одна була Тім, саме так. Ну, типу, концепція трьохлітерних імен. Так, да? Так, Мія так. І Тім. Але в результаті ми все ж таки обрали іншу концепцію. Це така, з одного боку, ніби концепція українських імен, тому що Мія похідне від Соломія і Марко, да, абсолютно українське ім'я. Або ж концепція італійських імен, да, Мія і Марко. Так. Така концепція. І хлопчик, і дівчатка на літеру М. Да, і ще й мірошниченки всі. Дітки малесенькі, 4 рочки і рочки. Менше. Менше зараз скільки? 3? Мені тільки влітку буде 3. Ага. Да, а малому що-то у січні тільки рік. Да, у них півтора року різниці.
одне за одним. Тебе ще й напружений графік. Ти казав, що ти трудоголік, просто комбо складних речей для батька. Досить це непросто і, в принципі, для вас, для ваших внутрішніх стосунків, взаємодії, це також непросто. Чи відображається все це на стосунках? Не встигає. Не встигає. Не встигає відображатися, тому що ще коли навіть, само собою, що пандемія змінила життя людей, які пов'язані з масовими заходами, так? І цей простір, який з'явився після заборони масових заходів, він, само собою, органічно заповнився іншими якимось проєктами, роботами і таке інше. Але я ще, я ж кажу, на стадії наших навіть зустрічань з Інною, я почав вже безпосередньо собі в графік вносити сімейні дні, якісь там поїздки. У нас навіть в пандемічний рік вийшло 10 разів злітати, з'їздити кудись. Я не знаю, як ви це зробили, але ми просто рекордсмени, напевно. Так, так, так. І тому, в принципі, і ми чередуємо поїздки з дітьми, поїздки з друзями і поїздки вдвох. Це ідеально, да. Як на мене. Да, да, да. Я не знаю, так... як вам це вдається. Якось вдається. А поїздки саме вдвох, як вам вдається вирватися, це ж треба ще голову перелаштувати. Це дякувати бабусям. Дякувати бабусям. Вони, надійних, вони всі в Києві, тобто ми там розділяємо Мія. Але ж туди, і Марко, напевно, туди. На телефоні весь час? Ні, ні. Ні, ні. Ні. Це, ми знаємо, що там все буде добре, і нічого там, ми абсолютно довіряємо і бабусям, і знаємо, що якщо діти з ними, то все буде добре абсолютно, і немає сенсу переживати. На перший, другий, десятий погляд у вас ідеальна родина? Ну, невже не виникає суперечок? Ну, виникає, звісно, ми ж люди живі, і само собою, що... Через що ви можете посуперечити? Насправді, будь через що. От, наприклад, остання, наприклад, суперечка, так. Остання суперечка, через що вона сталася. Це дуже добре, що ти не пам'ятаєш, ти гарний чоловік. І зараз це була правильна реакція, да, насправді. Ну, тобто ти стер з пам'яті. Воно було, я, в принципі, було. Не тримаю в голові. Не тримаю в голові негатив. Ну, наприклад. Да, ну, можемо, ну, там, умовно кажучи, та не знаю, ну, через що можна там... У мене ще й дружина імпульсивна, розумієш? Вона може на будь-що там зреагувати. Я навіть щось можу сказати, вона почує це по-іншому, ну, як нормальна жінка, да? І все, і реагує не так, як би ти хотів. Тут найголовніше вчасно сказати: «Оу, я не тема в нововазі». А хто вдома найголовніший? Ну, хто з вас? Мія і Марко. Навколо них, так? Та ні, насправді я... Як тато сказав, так по маминому і буде? У нас сімейна рада, можна так сказати, да? Будь-які питання. А головне? Слово за ким? Ну, останнє. Ну, кому це більше потрібно, так? Якщо це стосується там, ну, навіть там робочі якісь питання, це стосується мене, я само собою буду обговорювати, тому що це вплине в будь-якому разі на всіх нас. І десь в цій розмові народжується істина, да? Я не люблю казати, що в суперечці народжується істина, саме в розмові, в діалозі народжується істина. Ми поговоримо, і правильна відповідь вимальовується сама собою, да? І я розумію, що будь-що, будь-яке рішення, чи то по роботі, чи то сімейне, воно ж стосується не тільки когось конкретно, воно стосується всіх. І треба це обговорити. І, звичайно, разом знайти правильну відповідь. Ну, ви просто знайшли цей секрет взаємодії. А дорослі люди. Надзвичайно гармонійна пара. Я не можу не спитати про вашу історію кохання. Так, вона була швидка з одного боку, з іншого боку ми... А що означає швидка? Я знаю, що Інна не одразу зрозуміла, що ти її доля. Ну, так. Розкажи. Так, так, так. Вона працювала в юридичній компанії, і я був ведучим ювілею цієї юридичної компанії. І за кілька тижнів до самої події ми приїздили до них в офіс записати відео для фільму, який покажемо вже безпосередньо на заході. Я тоді її побачив, ну, вона ж, ну, як юристи, знаєш, там, дівчата-юристи вдягаються, там, спідничка, блузочка, все таке красиво, на підборчиках. І, ну, я, значить, спочатку ж помітив зовнішність, так, думаю, цікаво. А потім вона заговорила. І я зрозумів, що це, мабуть, найрозумніша жінка ever, яку я зустрічав. І це поєднання, воно дуже зачепило мене. Я думаю, ну окей, за два тижні захід, там ми поговоримо. Але на заході вона була зіркою. Це вона ти спланував зіркою. Вже собі, що два тижні? Ні, ну я хотів просто познайомитися. Ага, да, просто щоб... познайомитися. Да, да, да. Ось ми бачимо фото з дружиною, гарна, да, струнка, яскрава. Да.
І така видно, що вона і весела. Одне таке питання, скажи, будь ласка, ти ревнивий? Я ні, ну немає сенсу. А вона? Впевнена в тебе абсолютно. Просто ну, безліч прихильниць, які тобі пишуть, та обривають пише. Дірект. Ну це ж довіра. А іна... це ж, ну бачиш переписку? Довіра. Ну вона знає паролі від усього, що в мене є, так само, як і я знаю паролі від усього, що є в неї. Вау, повна довіра. Повна а особистий довіра. Простір, наприклад, кордони якісь особисті, ні? Такого у вас немає? Якщо комусь вони потрібні в певний момент, просто треба сказати, і все буде. І мені там, ну це навіть не стільки там простір якийсь там, знаєш, я там хочу там з друзями на рибалку поїхати з ночівлею. Я кажу, все, в цей день я зроблю все, щоб було комфортно їй, да? Якщо треба, когось з дітей віддам бабусі, щоб їй було легше, або всіх роздам, да? Щоб вона там собі десь могла щось придумати. Я собі на добу, на дві можу собі поїхати, порибалити, це природа, суто чоловіча компанія. Вона абсолютно спокійна. А там вона мені телефон, каже, я хочу там поїхати. Зв'язок зараз. Є. Туди, куди ти їздиш. Є. Вона мені каже, я хочу поїхати з подружками там на спа-вікенд. Без питань. Ну, у нас абсолютно довіра. Ревнують же ж хто? Ревнують невпевнені в собі люди. Можливо. В першу чергу в собі. Напевно. Бачимо, що ви не вгамовуєтесь і на відпочинку інтенсивні у вас фізичні навантаження. А це Інна навчила тебе занять. Цим заняттям? Чи як це було? Так? Це вона привила тобі? Це вона. Ну, любов тобто, до спорту. Я не можу сказати, що я там був зі спортом на ви до зустрічі з нею, так? І якийсь в мене був він. Але вона взагалі фанатик в гарному сенсі цього слова. Тобто, коли вона ще працювала в юридичній компанії, їй на 8 потрібно було бути вже в офісі, вона о 5 вставала і їхала в спортзал. Тому що пізніше не вийде, іншого часу немає. Навіть коли вона вже почала жити зі мною, а спортзал залишився біля її старої оселі, вона їздила туди, через пів Києва, щоб все ж таки встигнути позайматися. Це відповідальність. Так само після того, як вона народила Мію, вона за 3 тижні вже важила і менше, ніж до вагітності. І в кращій формі була, ніж до вагітності. Вона дуже швидко почала відновлюватися. А от я побачила, що ти також зараз, ну, я ж тебе давно знаю. Ну, ти зайшов, і перше моє враження, щось Тимур схуд. Да, ну, мінус 10 з тих часів. Мінус 10. Це давно ти так схуд, і як ти? Все почалося з планочки. Дружина кожного ранку, до речі... А планочка скільки хвилин? Ми дійшли до 7, і вже стало просто нецікаво. І ми перейшли на я інші комплекси. Я ще лепо трошки підберу, бо я стою одну, і мене вже все трясе. Ні, ну я теж починав. Перша планка моя там ледве до 2 хвилин дотягувала, і там вже за півроку я стояв 7, це в основній, і по 2 хвилини ще в бокових, там все таке. Але ну стало не цікаво. А це окрім планочки, що ще? Да, ти цілеспрямовано це зробив? 10 кілограм? Подивився на дружину. Подивився на дружину. І, подивився на дружину. Це і... муза натхненниця. Да, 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 чим ще вона може тебе надихати? Тобто на да, вона все надихає. Ну, так же ж має бути. Це ж головна, ну, нехай буде муза, нехай натхнення. Нехай стимул. Це все разом. Мені хочеться бути кращим поруч із нею. Якісь несподіванки з твого боку для неї були? От що ти вигадував? Ця, наприклад. Ну, щось ти мав і за щорисо. Ну, заради такої розумної, красивої, енергійної. Насправді багато. Насправді було багато, да. Насправді таких історій розкажи про ці багато. Несподіванки, щоб наші глядачі надихнулись. Ну, от, чоловіки, вже... які несподіванки для Інни ти... Ну, от, вона якось сказала, що вона б була не проти стрибнути з парашутом. Я вже стрибав на той момент, я знав, що це. І я придумав зробити сюрприз, тому що я їй сказав, що у нас будуть зйомки. Це було потрібно по одеській трасі проїхати. Да? Я придумав, що у нас зйомки будуть в Умані. Ти полюбляєш адреналін, як я бачу. Я полюбляю адреналін і, в принципі, але ти спокійно, ні. Я тобі хочу сказати, що в тебе м'язи абсолютно спокійні. А я вже ж не перший раз стрибав. І от коли, до речі, я ж думав все ж таки... Так я думала, пам'ять, знаєш, і ти будеш хвилюватись. Мені сподобалось, я був готовий стрибнути вдруге, одразу тільки приземлився. Мені сподобалося. А ну, чому? Тобі не вистачає яскравості життя, ти хочеш вистачає? Ще більше його. Ні, ну, це ж просто ну, круто, прикольно, перевірити себе. З мандрами, якимись адреналіновими. Я в принципі дуже боявся висоти. І воно само собою це
ця фобія, вона минулася само собою, я нічого для цього не робив. І зараз мене навпаки тягне, де повище, де от там поекстремальніше. Я думаю, це компенсація за те, що я... Втратив страх? Ні, само собою, що страх нікуди не подівався. Я все ж таки трошки можу там боятися чогось, да, якоїсь там ситуації. Але це прикольно, це емоції. А там був ревунець? Ну, спеціальний сигнал. Да, ревунець, да, і, да, і да, ти одразу стрибав. А там від тебе після сигналу. Коли в тандемі чи стрибаєш, тебе... від тебе нічого не залежить. Тебе просто, да, тебе виносять з літака. І... Да. І от коли я вдруге стрибав, якраз в цьому епізоді, я піймав себе на думці, що наступний раз я вже буду сам стрибати. Дуже багато яскравих таких фотографій, світлин, де є море. Це правда, що у воді твоя сила? Ти десь навіть, якщо я помиляюсь, про це десь казав. Я ж риба. Так, да, ну, море тягне. Море, гори. Ми, насправді, все тягне. Мені хочеться всюди. Знаєш, ми якось навіть жартуємо в родині, що теж було там, ну, дуже часто відбувається там серії, я телефоную, слухаю, у мене там післязавтра 3 дні вільних, давай куди-небудь полетимо. І, умовно кажучи, якось була така ситуація, що ми почали гуглити, куди можна за цей проміжок часу полетіти. І одним з двох варіантів, що з ручними перельотами, і там, щоб час лишився погуляти, була Братислава. А відверто кажучи, в Братиславі робити нема чого. Я знаю. І в нас є такий сімейний жарт, що Інна каже, хочу побувати всюди, окрім Братислави. А я кажу, що я хочу побувати всюди, навіть у Братиславі. Тобто, ну, воно просто ж так влітку, само собою, хочеться до водички поближче. Та й в горах дуже класно. Взимку, знову ж таки, і в горах хочеться побувати. Ми міксуємо. Навіть ми намагаємося за зиму, наприклад, і зимовий відпочинок зробити, там, покататися. Я Інну цієї зими поставив на лижі, нарешті, да? І знову ж таки, і полетіти на море. Влітку теж побувати в горах, вони зовсім інші влітку. Ну, і само собою, на морі. Я навіть знаю, що ви десь придбали квартиру, це про любов до води. Ви десь прямо придбали березі, квартиру, да, біля, да, моря. Да, да, прямо на березі. Людей локдаун, карантин. Да. Втім, у вас з дружиною вийшло за цей час придбати квартиру до локдауну, і навіть придбали, здається. Просто ще не ти казав, що 10 разів десь ви виїздили на мандри, відпочинок. Біля річки у вас, так? Да, чи де? Да, на березі. На Русанівці. На Русанівці? Кажи секрет, як тебе обійшла оця коронакриза? Ну, я не можу сказати, що вона обійшла. Якщо порівнювати навіть з 19-м роком, 20-й там по заробітках був десь відсотків на 60 тільки відповідав. Тобто 40%, умовно кажучи, десь я недозаробив. Але фінансово все одно, ну якби я так розумію, що квартира, машина, автівочка. Ну, да, ну а що? Поділися, хто працює, той отримує. Поділися, як заробляти навіть важкі часи. Так навпаки, це ж крутий шанс. Mm-hmm. Це от шанс знайти щось інше. Mm-hmm. Знаєш, я за великим рахунком за свою кар'єру пережив вже кілька таких, так само, як і ти, криз, да? Це там економічна криза 2008-2009, да? Там це там початок, це революція, початок військових дій, да? Це теж, ну, там велика криза була. Зараз ця криза, вона минеться. І от як використати цей час, да? Коли в тебе звільняється як трошечки часу? Як використати цей час? Поділись. Творити? Що робити? Творити. Шукати. Ти знаєш, я завжди всім кажу, що якщо тобі... Ну, це, мабуть, ще з тих часів, там, з часів до незалежності, да, якось там наші батьки звикли до того, що от є місце, ти тут працюєш, тобі тут навіть якщо не добре, але тут стабільно. Якщо ти від цього не кайфуєш, то нічого доброго з цього не вийде. Дуже багато прикладів є, і люди там роками навчалися на тому ж юридичному, наприклад, працювали в юриспруденції, там в якійсь там фірмі чи там на себе, немає значення. Але потім вони зрозуміли, блін, ну я ж завжди хотів там шити взуття. Тимур, і кидають все, і починають це робити, і починають жити. Тимур, я тобі хочу сказати свою особисту точку зору. Ти ненормальний. Я так. Ти ненормальний з точки зору соціуму. Ти перестав дивитися новини. Да. І ти за наше інтерв'ю стільки разів сказав насолоджуватись, кайфувати, не пускати дурні думки в голову. Життя одне, і витрачати його на якийсь негатив. Ти живеш наповну, в тебе яскраве життя. А як?
перевершує всі яскраві фарби, які тільки можуть бути. Ну, а як інакше? Ти взірець в якому сенсі. Ви з Ніночкою в зірці. Все ж таки повернемося до твого ідеального відпочинку, те, про що ти любиш так говорити, і в тебе викликається максимум емоцій позитивних. Який це відпочинок? Де це? Скільки? З ким? Будь-де, будь-з ким. Ти знаєш, я люблю все. От реально, я абсолютно за максимально пасивний відпочинок, коли ти просто там кілька днів лежиш. Тюленем. Да, ну, я так це і називаю, дні тюленя. Так і називаю, так. Да. Іноді, от як, наприклад, там наш останній відпочинок, начебто ми були в умовах, які пасують до максимально пасивного відпочинку, але майже 300% активності за день. Тобто ми цей час використовували там для занять спортом, чого не вистачає, наприклад, часу в Києві, да? Ми використали там. Ми там постійно там то в волейбольчик пограли, то пішли на кросфіт який-небудь, то просто десь пошарилися, поїхали в пустелю, на багі поганяли на квадриках, да? Повернулися, покупалися, пішли, ще щось поробили. Ну, тобто в результаті цей пасивний відпочинок вилився в мені в рекорди активності на моєму годиннику, який мені постійно там каже, час розім'ятися, знаєш. Так, так, так. А в тебе є спеціальна програмка? Ну, в Apple Watch вона в собі є, да. Всіх. Я зрозуміла. Да, да, да. Ти так швидесенько відповів, будь-де, будь-з ким, аби відпочивати. Але тим не менш, скільки в тебе найближчих людей? І хто вони? Багато. Ти ж не всіх запускаєш в особистий простір. Не всіх, адже з роками зазвичай в людей все менше і менше близьких людей. Да, близьких, да, кого дійсно можна так назвати. Ну, мабуть, знову ж таки не про мене. Ти відкриєш? У мене була моя... До зустрічі з Інною в мене була моя велика, реально велика компанія близьких людей. І це ще сталося? З універського КВН. Інна стала органічною частиною цієї компанії. Ба більше, у неї ж дуже теж була велика якась своя компанія. І я став органічною частиною тої компанії. Тобто наша компанія просто збільшилася вдвічі. Да, вона, можливо, там не завжди перетинається, але ну, за великим рахунком, ми що там, всюди. Нам ок. І насправді за там навіть за останні 3 роки, коли нам всім за 30 і вже складніше там шукати нових друзів, все одно близьких людей, з якими ми можемо в будь-який момент там зустрітися, просто поговорити, списатися десь. Їх знову ж таки не в геометричній, в арифметичній все ж таки прогресії, але вони їхня кількість збільшилася. Я дуже за тебе рада. Повір, цим похвалитися може не кожен. В основному всі кажуть, ну якщо на одній руці, то добре. Є у вас п'ятничні вечори, це ваша традиція. Вечори з друзями, ви щось готуєте особливе, чи як це відбувається? Да, це знову ж таки локдаун нам підказав таку історію, коли зачинені були всі ресторани, і ну, всі готували вдома. І народилася така ідея, що слухайте, ну чому збираємося просто так? Давайте знову ж таки і свої якісь навички розвивати. Мається на увазі в приготуванні кулінарії? Так. І кожен приносив своє. Не зовсім. Ану, розкажи. А ти чому навчився? Да, ми провели жеребкування, написали на папірцях назви кухонь різноманітних. Це прям в ігровій формі. Да, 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 да. Це в нас так кухня на 25-му ми називаємо. Да. Ми зробили жеребкування, що там в цю п'ятницю у нас, наприклад, там французька кухня. Наступну п'ятницю чи там через п'ятницю у нас там марокканська кухня, чи ще яка, ну і так далі, так далі. У нас і скільки вже зараз... у вас таких кухонь вже було? Ну, зараз вже другий сезон у нас. Ага, а перший сезон скільки кожну тривав? Вісім п'ятниць. Да. І хто може, ну не завжди, що всіх плани співпадають, хто може, всі так умовно, скажімо, реєструються на цю кухню, да, і ми розкидуємо страви. Тобто, ми там, наприклад, з Інною сьогодні готуємо такето, да, там, там Лена з Дімою готує такето. Там, і у нас десь там 5-6 страв такої конкретної кухні, наприклад, французької. Ми заздалегідь просто закуповуємо все, що треба, можливо, там якісь підготовчі роботи проводимо вдома, а вже безпосередньо завершальний процес відбувається всі разом. І уяви, це як в ресторані на кухні. Тобто купа людей, всі хтось щось, дайте це, дайте це. Італійська родина. Да, займаємо там місце на духовочку. Там, да. І потім у нас накривається стіл з 5-6 страв тої чи іншої кухні. Твоя короночка є? Ну, і коронна страва? Ну,
я не можу сказати, я за великим рахунком готую от тільки на цих вечорах. Це, виходить, 8 країн це ви вже, охопили, це вже другий сезон пішов, це скільки, 9 чи скільки там, 12? Ну вже 12 десь. 12 вже країн охопили, навіть не уявляю, куди ви дойдете, але це прекрасні традиції, я думаю, що багато хто запозичить, і отаким чином буде комунікувати. Та вже нарешті. Запозичив. Я знаю, що навіть корпоративи у грудні робили за таким принципом. Да. Тобто, так коли ти можеш франшизу продавати. Беріть, користуйтеся. Ну, тобто реально просто працівникам однієї компанії розвезли продукти, набір продуктів, і в прямому ефірі там топ-менеджери з кимось там готували якусь страву, і всі вдома теж приєднали. За що тобі соромно? За що мені соромно? Ти знаєш, я дуже часто забуваю привітати близьких людей. Я, в принципі, не зі святами певними, да? З днем народження. От останнє я забув привітати чоловіка своєї рідної сестри, дуже гарного мого друга, можна сказати, з днем народження. Просто забув, замотався. І це, скоріше, пов'язано з тим, що я дуже сам не люблю в телефонному форматі приймати вітання, тому що, слухайте. Хочеться обнімашок? Хочеться обнімашок і не хочеться. Я не люблю говорити по телефону. У мене свого часу менеджер з'явився саме через те, що я не люблю говорити по телефону. Просто, щоб він з усіма розмовляв. Ну, вже потім в нього функцій стало значно більше, але перше було те, що я не люблю, я не хочу говорити по телефону. І він почав це робити. І, знову ж таки, приймати вітання, ну, це якось... Якщо от особисто, це ок, а в телефонному – ні. І тому я теж нікого не вітаю зі святами. Не тільки близьких людей, а взагалі нікого по телефону. От. І якщо проінформувати людей про цю твою таку небажання… Не всі зрозуміють. Не всі зрозуміють, все одно будуть ображатися. Для багатьох це важливо. Пропоную ще додати, але досить швидко треба відповідати, в нас зараз буде Да, окей, давай. One, two, three, дуже швидко, дуже коротко. Ага. Готовий. Да. Добре. Тимур Мірошниченко, це людина, яка... Яка завжди посміхається. Так є, підтверджую. Скільки ви хочете дітей з Інною? Щонайменше 3. Хто в сім'ї має більше авторитету? Ну, для мене дружина. Для дружини, сподіваюся, я. Які в тебе шкідливі звички? Курі-курі? Співати чи танцювати? Ти знаєш, якось... Та я розумію, що коротко, але я розкажу тобі одну дуже швидку історію. Якось у нас поверталася традиція віденських балів. Це було кілька років тому. Була велика перерва. І мене запросили туди дебютантом, тобто танцювати. Я ж погодився, я ж за всяку авантюру, Я сходив навіть на одне заняття, потім, там в мене робота, відрядження, і лишається тиждень до безпосередньо події. Мені телефонують, слухай, тиждень лишився, коли ти будеш займатися? Я кажу, слухайте, давайте я вам краще проведу цей бал. І з тих пір я веду всі віденські бали в Україні, а сам не танцював. Тому, відповідаючи на це запитання, не співати, не танцювати, а я проведу вам все це. А ви мені платите. Який розмір одягу носить твоя дружина? XS, мабуть. Та-да. Ну, дуже маленький. Море чи гори? Блін. Гори на морі. Швидко! Тимур Мірошниченко, 10 років тому і 10 років вперед. Опиши себе. Так, 10 років тому мені було 24, що було тоді. Я, насправді, в той момент так само багато працював, можливо, навіть трошки більше. Щось мені так кажеться. Ну, тому що спочатку треба ж напрацювати, да? А потім вже можна і використовувати це. Я однозначно став в рази кращим, ніж тоді. Ти знаєш, в професіональному плані. Ну, і не тільки, мабуть, в людяному теж, тому що все ж таки з роками... Приймається. Да, з роками ти... Хто твій кумир? Багато чого розумієш. Моя дружина. Цікаво, я думаю, їй буде приємно почути це. Хто твоя аудиторія? Ти взагалі відслідковуєш, то... Да люди. Ну, блін, от для мене це, я розумію, що це, знаєш, там, професіональному... Весь. 4+. А зараз, мабуть, 0+. Жінки переважно більшістю чи чоловіки? Ну, враховуючи те, що, в принципі, жінки Пестріше. Більше люблять Добре, і телебачення жінки. Як все, таке. Жінки, да, там, улюблений стиль одягу. Зручний. Сенс життя для тебе – це?
Радувати. Три рази. В чому не можна знайти компроміс? Ну, я насправді думаю, що завжди можна знайти компроміс. Але все ж таки є такі ситуації, якісь чомусь, ну, умовно кажучи, якщо ти працюєш на одному великому каналі, то на другому паралельно працювати не можна. Чому? Я так не граю, але чомусь так складається. Ну, Тимур один такий. А я можу всюди, я встигну. Найшаленіша авантюра. Найшаленіша авантюра? Швиденько! Ну, слухай, ну... Найшаленіша авантюра. Ну, з тих, що якимось чином впливали на моє життя, можливо, це було якраз таки спроба, ну, не спроба, а робота на 112-му тоді, тому що це був абсолютно інший жанр. Да? Я до того завжди працював виключно в розважальному, а тут треба було дещо в інформаційному. Є. Це була цікава авантюра, яка була, я їй дякую, все. Дякую тобі за інтерв'ю. Давай, а ми зараз нарешті розіграємо, це такий улюблений момент для глядачів, тому що це інтерактив і це можливість доторкнутися до енергії наших героїв, в даному випадку Тимура Мірошниченко, найкращого ведучого. Ти знаєш, я думав, що Що ти приготував, що ти хочеш подарувати, давай розповімо, це оригінальне, дуже цікаве. Я думав, що подарувати і, ну, ми ж всі знаємо, що найкращий подарунок той, що зроблений своїми руками, да? Я б дещо змінив цю історію, да? І це буде подарунок, подарований моїм ротом, якщо так можна сказати. Я хочу запропонувати тому, хто стане переможцем цього розіграшу, особисту зустріч зі мною, там на півгодинки, на годинку, зустрінемося за чаєм, кавою, спиртне. Це може бути і в онлайні, так? Ну, краще особисто, я заживе. Да. Друзі, я звертаюся до кожного, це шикарна можливість. І я, знаючи ще до початку передачі, що вже зареєструвалася, буде, я дуже хотіла виграти. І протягом цієї зустрічі, ну, по-перше, ми просто поспілкуємося. Я можу відповісти, знову ж таки, ви бачите, на все, що завгодно, на будь-які запитання. Але я обіцяю ще такий невеличкий майстер-клас від мене. Ти ментор. Як працювати зі своїм артикуляційним апаратом. Тимуре, завтра найпрекрасніший в усіх розуміннях день, жіночий. А що би ти побажав нашим україночкам? Я побажав би україночкам і їхнім українцям. Це для всіх. Це буде для всіх. Посміхатися. Посміхатися, вміти радіти кожному дню, кожній ситуації, повірити в абсолютно всьому, навіть там, де ви не розумієте, що може бути гарного з цього, да, завжди можна знайти щось позитивне. І намагайтеся просто не затримувати в своїй голові будь-який негатив. Коли ви від цього зможете звільнитися, ви побачите, цей простір, от, який звільниться вас, він же заповниться позитивом. І жити стане дійсно легше, яскравіше, приємніше. Тому більше приводів, більше нагод для того, щоб ви посміхалися, більше яскравих, теплих днів у вашому житті, незалежно від погодних умов. Ну і любіть одне одного, і поважайте, і розмовляйте одне з одним. Дорогі глядачі, сьогодні був містер посмішка, найкращий ведучий, неймовірний і зразковий сім'янин, надійний чоловік. Я знаю, що всі глядачки сьогодні за мене співраділи. Дорогі жінки, зі святом весни. І, звичайно, пам'ятайте, що бажання здійсняться, полайте від щастя. Чекаю вас на Валевське шоу о 20:00 кожної неділі. Муа.